Капітальний ремонт зупинок громадського транспорту на проспекті Дмитра Яворницького біля будинків під номерами 20 та 21. Саме капітальний ремонт йдеться у документі незрозуміло тому, що за вказаними адресами самі зупинкові комплекси просто відсутні. Тож у зазначену вартість тендеру у понад 2 мільйони 335 тисяч гривень входить ще й придбання та встановлення самого зупинкового павільйону. На сайті Прозоро таку послугу з доставкою та встановленням пропонують за 555 тисяч гривень. Якщо порахувати встановлення 2 таких зупинок, воно складе лише 1 мільйон 110 тисяч. Чому б міськраді не зекономити коштів на такому облаштуванні зупинок? Те ще питання. Адже є різниця, чи 1 мільйон 110 тисяч, чи понад 2 мільйони 335 тисяч.